Долучитись до збору речей для дітей-сиріт, інвалідів, дітей із притулків області уже вдруге закликає тернополян молодіжна організація «Файне місто». 6 жовтня на театральному майдані волонтери організації збирали подарунки для потребуючих. Найбільше тернополяни приносили одяг, дитячі книжки та іграшки. Зібрані речі ми вже передали в такий дитячий будинок, як притулок для неповнолітніх, соціальний гуртожиток. Також передали в Тернопільський обласний благодійний фонд «Майбутнє сиріт». Вони ці речі вже розвозили по обласних дитячих будинках. А дорослі речі ми передали в «Карітас» і також ще передали в громадську організацію «Дитин». Тих, хто напередодні свята Миколая готовий поділитись із вихованцями дитячих будинків речами, чекають 8 грудня на театральному майдані Тернополя. Можна приносити все – одяг, взуття, книжки, канцтовари, памперси. Та найбільше, звісно, діти чекатимуть на солодощі. Зібране вже 19 грудня роздадуть дітям притулків та дитячих будинків. Наступну акцію хочемо саме присвятити до Дня Святого Миколая. Адже кожна дитинка вона буде чекати подаруночка і не виключення діти, які знаходяться в дитячому будинку. І тому ми хотіли б закликати людей, щоб вони стали саме тими помічниками Миколая і приносили також речі. Це акція наступна буде відбуватися 8 грудня, так само на театральному майдані. І ми просили цього разу також приносити ще солодощі. Адже День Святого Миколая, він завжди для дітей асоціюється з чимось таким солодким, з чимось таким шоколадним. У молодіжній організації «Файне місто» приймають речі для дітей не тільки безпосередньо під час акції, а й у будь-який інший день. Адресу та номери телефонів організації можна знайти в інтернеті.